Мовна революція на українському ринку іграшок за 30 років незалежності в Україні майже перестали купувати російськомовні забавки. А ще 8 років тому все було навпаки, кажуть іграшкові експерти. Як і чому іграшки заговорили українською, знає наша Галина Ізмайлова. Привіт! Я робот Квінсі. Я навчу тебе малювати. Привіт! Я робот Квінсі. Я навчу тебе малювати. Це мій голос. Щоб робот Квінсі вчив дітей малювати, Тетяна Давидова разом з командою півроку готувала тексти. А потім 2 тижні озвучувала кожну вказівку іграшки. Аж захрипла. Щоб закінчити крила, намалюй знизу ще 2 маленьких дуги. Вона пише вірші, пісеньки, а потім їх начитує. Тетяна – маркетологиня компанії-дистриб'ютора іграшок. Каже, вперше озвучити іграшку українською вони спробували у 2011 році. Коли ця іграшка надійшла у продаж, ковчег Ноя став справжнім бестселером. І ми зрозуміли, що необхідно братися за цю справу більш серйозно і давати українському ринку нарешті іграшки українською мовою. Який хоробрий, високий і добрий. Домініку 1 рік. Українську чує від бабусі та дідуся, каже його мама. А ще від іграшок. Зараз у нього такий період, коли він дуже активно вчиться розмовляти, тому ми з чоловіком надаємо перевагу україномовним іграшкам та книжкам, тому що це такий, нам здається, що це дуже важливий етап в його розвитку, він має чути рідну мову. Нині з україномовними іграшками не лише перші слова, а й точні науки опановувати можна. Міністерство освіти України затвердило конструктор-знаток для використання на уроках у 8-10 класах. Українською мовою адаптована інструкція, і дитина якби грає і не в стресі від вивчення фізики, а все це через задоволення. 70% покупців в Україні купують саме україномовні забавки. Такі дані одного з найбільших вітчизняних дистриб'юторів іграшок. Більшість наших покупців позитивно реагує на вибір іменно україномовних іграшок, бо це, скажімо так, патріотично, все більше і більше людей надає перевагу саме українським іграшкам, які перекладені на українську мову. Методисти, редактори, дитячі психологи, диктори та актори. Іграшки говорять українською завдяки командній роботі професіоналів. Десятки тисяч на рік звіряток, каталог, мультицентрів та абеток розважають та вчать маленьких українців говорити рідною мовою. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».